повні музичні рамки у нас пішли. От минулого тижня ми мали змогу послухати трохи скрипку. Завітала до нас Ліана Прицька. Ну а вже сьогодні будемо говорити з юним піаністом. І не тільки говорити, а й слухати твір у його виконанні. До нас сьогодні завітав юний піаніст, талановитий Олександр Лучков. Доброго ранку тобі. Ну що ж, розкажи трішечки про себе. Як давно займаєшся музикою, саме грою на фортепіано? Мені 14 років, я з Мукачева, займаюся вже 9 років. Нещодавно закінчив Мукачевську дитячу школу мистецтв імені Степана Мартона, а буквально декілька днів тому вступив до Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. З чим ми тебе так і вітаємо. Дякую. От я так зрозуміла, що 9 років це, в принципі, от немало. І от ви самі вирішили займатися музикою і обрали цей інструмент? Чи все ж таки були якісь пошуки, батьки допомагали визначитися? Це відбулося так трішки, ну, не за моєю ініціативою, дуже давно, ще коли мене не було. Сусіди продавали інструмент фортепіано, і мій дідусь вирішив купити. Можливо, інтуїція підказала, що потрібно буде. Він його купив, ну, я народився, пройшло десь 5 років. Мене вирішили відвести до вчителя музики. Вона також недалеко від нас живе, Марія Йоспіна Вайс. І вона мене послухала і вирішила мене сама записати у музичну школу. Тому що бабуся хотіла, щоб це було лише хобі. Щоб я просто займався вдома, грав для себе. А вчителька сама записала мене в школу, і я почав вчитися. Ну і так. Ми знаємо точно, що ваш дідусь наразі спостерігає за нашим ефіром. Да. І от фактично його роль визначальна, можливо, десь у вашому житті. Да. От можете нам трохи розказати про те, от як наразі розвивається ваша творчість? Тобто ми знаємо, що ви от берете участь у концертах, нещодавно вже мали змогу взяти участь у музичному відео. Ми спілкувалися минулого тижня також. Як для вас цей ось досвід? Це прекрасний досвід, будь-який досвід, він хороший є. Думаю, все прекрасно йде. Я їжджу на конкурси. Минулого року був у Львові на конкурсі, там зайняв перше місце. В Києві був на конкурсі також. І минулого року, і цього року. Цього року був конкурс, на якому я отримав стипендію на виступ з оркестром у Києві. Це було місяць тому. Далі. Це прекрасно. Я думаю, трішечки про виступ з оркестром нам розкажи. Це дуже хороший досвід, мені здається. Це було перший раз в житті. Це було неймовірно, як для мене. Тому що нові люди, нові враження. Це прекрасна робота, досвід. Ну, до цього я багато готувався, тому що готувався я на конкурс. Але я не пройшов у третій тур, але зате виграв стипендію. Це найскладніше, що от було на конкурсі, тобто чи важко якось психологічно, чи можливо от налаштування? Найважче це підготовка, встигнути підготуватися, тому що, ну, часу було небагато, а програма була дуже обширна. А взагалі. Але я так думаю, у тебе все вдалося. Да. Щодо підготовки, от скільки вам потрібно готуватися на день, скільки виділяєте годин саме на підготовку конкретного твору? Це залежить від настрою, від натхнення. Ну, буває 2 години, буває 4. Це коли я. Але щодня займаєтесь. Да. Ну, а щоб вивчити якийсь конкретний музичний твір, скільки часу потрібно? Ну, я за собою більше спостерігаю. Чим більше я розбираю твори, вчу їх, тим швидше це відбувається. Тобто твори стають ширші, а я, ну, чим далі, тим більше треба творів. От. Ну, любите тим займатися, я розумію. Бо мене в мій період, коли я займалася саме грою на фортепіано, треба було заставляти. Тому це дуже класно. Класно, коли є однодумці. Я, наприклад, не граю на жодному музичному інструменті, десь шкодую, але тим не менше, друзі, ми ось так тут говоримо. А для того, щоб ви краще орієнтувалися, пропонуємо вам послухати, подивитися, як це все відбувається, власне, гра. І ми буквально за кілька хвилин повернемося. Не перемикайте. Thank you.
етюд Шопена. Ми вже так поза ефіром трохи поговорили і дізналися, що ми прослухали. Трошки розкажіть нам про цю музичну композицію, наскільки важко її грати. Це етюд, технічний твір, він для розвитку техніки побудований, але це художній етюд, тому його треба виконувати ще й з душею. Взагалі, прекрасний етюд. У Шопена майже всі етюди прекрасні. Цей етюд мені дуже подобається, він ліричний такий. А що найбільше любите грати? От вибач, в мене вже, я вже можу це запитати. Взагалі, я люблю майже всіх композиторів. Це і Шопен, і Бетховен, і Моцарт, і Бах. Класичні композитори, романтики, барокко. Всі. Тобто граєте все? Ну, так. Да. Щодо виступу, я от помітила, що він проходив у нас в музичній школі. Да. Трішечки розкажи, що це був за захід? Це був мій сольний концерт, він проходив у квітні. Це був, я хотів зробити як велику репетицію перед тим, як їхати на конкурс, тому що було 10 творів. І треба було якось прогнати програму. Угу. Ну і ми вирішили зробити. Репетиція вдалася. Да, да, да. Олександра, як ви відпочиваєте? Тобто я розумію, що є навчання, є музична школа, якій ви приділяєте велику увагу, ну і в принципі давати ще концерти. Чим ви займаєтеся от тоді, коли не граєте? Та я так відпочиваю. Я, в принципі, хобі більше як таких не маю. Музика – це музика, життя. Це основне. Так, це прекрасно. Музика – це життя. Граєте постійно, розумію. Да. Щодо планів на майбутнє, от розкажіть нам трішечки, ким плануєте стати? Можливо, вже визначилися. Ну, планую бути сольним виконавцем, але, можливо, ще здобуду якусь іншу професію, тому що в наш час це потрібно. Саме ваш викладач якось вплинув на вибір вашої професії подальшої, чи просто вже музична школа? Все по собі пішло. Ви зрозуміли, що це ваше? Да, вчитель не хотів втручатися в це, тому що це вирішує. Це правильно. І за це я дуже вдячна їй. Взагалі воно само пішло, я чим далі, тим більше люблю музику, і вирішив вступити до училища. Ми трохи з вами говорили про те, що будь-який концерт, будь-яка програма вимагає підготовки. Скільки зазвичай треба готуватися, наприклад, до якогось концерту, вашого сольного? Скільки ви готувалися? Програму я готував менше року. Десь 9 місяців, 10. Тобто це така серйозна підготовка, за тиждень там впоратися дуже складно. І ще трішечки повернемося до відеокліпу, де ви були учасником. Mm-hmm. Відеокліп «Маски», Влада Русина. Ще трішечки нам розкажіть про цей ось досвід. Це був такий хороший досвід. Там ми зняли одну сцену. Угу. Дуже цікаво було попрацювати з новими людьми і з нові знайомства. Як вам робота з камерами? Я думаю, ви вже в своїй тарілці. Ще не дуже, але чи є якась специфіка гри, наприклад, у замку? Тобто якась своя акустика, якісь свої додаткові специфіки? Акустика хороша була, інструмент дуже був цікавий. Він старовинний був, йому більше 100 років. Але я, чесно, здивувався, тому що як новий. Дбають про нього там добре. Так, дуже дбають. Чи володієте ще, можливо, якимось інструментом? Чи виключно це фортепіано? Виключно фортепіано, більше нічого. Я думаю, що це зрозуміло, оскільки майстерність на дуже високому рівні. Ну що ж, друзі, ми сьогодні спілкувалися із дуже обдарованим хлопцем. До нас завітав піаніст Олександр Лучков. Дякуємо за те, що прийшли, і сподіваюся, не в останнє. Звичайно, що бажаємо успіхів. Дякую. Тобто я переконана, у вас попереду дуже багато музичних звершень. І приходьте на М-студіо, ми обов'язково будемо раді розповісти про ваші здобутки. Дуже дякую. Так, друзі, ми попрощалися з гостем, але не прощаємося з вами. Буквально за кілька хвилин повернемось.